Я хочу зазначити, що це тільки ми правда рятуємо життя українців, а громадян, які знаходяться на нашій території, ми ще правильно вміємо відпочивати. Це, до речі, є житловічним розвантаженням для кожного пожежного рятувальника або рятувальника. Отже, ми переходимо до 1/4 фіналу. Перший забіг, 1/4 фіналу. Збірна команда «Київ-1», «Київські ангели», яка знаходиться на поточному першому загальнокомандному місці. Команда має 2 бали та сподівається поборотись за перемогу в командній естафеті. Ну і протистояти їм по червоній доріжці буде збірна команда «Вінницьких ураганів». Ваші області підтримуємо. Ну, як кажуть, вболіває завжди за слабшого. В цьому випадку у нас на 9 секунд за попереднім забігом сильніше, звісно, київські ангели. Там сильні спортсмени, там Олександр Баран є, який є непереможним чемпіоном. Рекордсменом є. Так, рекордсменом. Вчора ми побачили на власні очі ці секунди 71,24. Він отримав табличку затвердження цього результату, який є історичним для України. Але ми знаємо, що це тільки початок. Сергій, як ти думаєш, яку тактику зараз виберуть наші кияни, наші спортсмени? Ну, ми дивимося, тактика така сама, яка була в попередньому дні 8 фіналу, дивлячись на київський кангел. Поки що ніяких сюрпризів, так? Так, 4 учасники ми бачимо на дистанції. Олександр Баран. Знову ж таки, на 4-5 етапі. Олександр Варан, Зеленіса Піченко, Володимир Дудка та Ілля Голубів представлятимуть команду Києва. Отже, крайнє приготування завершено. Готується до свого старту. Бажаю всім успіху на кожному етапі.
Кияни проти Львова. Цікавий буде забіг. Лідів потужно виступає на змагання кожного року. Це буде цікаво. Це цікавий буде двобій. Давайте уважно подивимося, глядачі, хто ж в цьому двобої наших потужних команд з Києва і Львова переможе. Гаряча поїжджа! Чесний відрив фактично, і вони проходять далі.